світ художника розмальований особливими фарбами. Він завжди цікавий. І сьогодні ми познайомимо вас ще з однією чарівною художницею. Це Олена Іванова. Я дуже рада, що ви прийшли до нашої студії і ще принесли з собою таку чудову роботу. Прикрашають соняхи тепер нашу студію. Це дуже гарно і так святково, настільки гарно виглядають соняхи. Я завжди дивувалася, як художники можуть зображувати настільки різні емоційні роботи. Чи це завжди вам вдається, пані Олено? Добрий день, вітаю вас. Емоційність – це моя риса. Іноді вона дуже заважає. Художнику інколи треба холоднокровно малювати роботи, коли треба щось дуже тривале і в одному стані придержувати себе. А в мене всі емоційні. Буває так, що почала в одному стилі, потім змінилася настрій, перейшла в другий. Але це моя риса, я вважаю її дуже гарною. Я думаю, що така риса ще нікому не завадила. Особливо творчим людям. Бо як же без емоцій можна працювати? Це, мабуть, ніколи не вдасться. Якщо людина буде просто технічно виконувати свою роботу, це добре, звичайно. Вона зможе навчитися багато чого робити. Але без емоцій вона не зможе передати нічого. Треба, щоб ще були відчуття, почуття. І насправді, коли художники так емоційно можуть написати роботу, то глядач це відчуває. І глядачеві приємно, що є, там, наприклад, сонце, так, і воно яскраве, воно може світитися, і лише очі художника можуть це побачити і передати потім. І художники мріють оволодіти багатьма техніками, і я знаю, що є художники, які обирають для себе лише, наприклад, там один стиль якийсь, якому працюють, спочатку спробувавши декілька, все ж переходять на один. А у вас їх декілька теж. Чому їх багато і чи ви не думали зупинитись на якомусь? Да, я малюю в різних техніках, і олійного живопису, і акварелі, бо я, ну, це теж оця, мабуть, емоційна нестабільність, бо акварель я малюю, якщо щось таке в мене хвилює, то по мокрому, а якщо в мене все спокійно і хочеться щось таке дивне намалювати, я по сухому акварелю малюю. Олійний живопис дає інші такі емоції. Зараз я оці соняхи написала акрилом. І кожна техніка дає свій емоційний стан теж. Не це тільки акрил, це ваша свіжа робота, так? Так, да, це свіжа робота цього року. А скільки їй? Ну, я маю на увазі, це літня робота. Да, от да. Ви побачили соняхи, наскільки вам вони спали до душі, що захотілося написати, да, так? Да. Ну, от бачите, це дуже добре, що люди вміють так створювати роботи. І зараз, знаєте, такий сучасний світ, він теж нестабільний і вимагає він від художника теж чогось особливого, особливої подачі, особливого сюжету, чогось такого, чого не було раніше. Чи ви ось дотримуєтесь тих сучасних вимог, які перед художником стоять? Ну, я маю на увазі взагалі світові тенденції. Ну, ніхто не може стояти осторонь процесів, що навколо відбуваються. Я ніколи не писала роботи таких великих розмірів і ніколи не писала на чорному тлі. А зараз от захотілося... Так, подивіться, як вдалося вам. Просто неймовірна робота. А зараз так захотілося на чорному тлі написати такі жовті, контрастні, такі свіжі соняхи. Ну, вони справді дуже гарні. У вас є ще й портрети. І ми сьогодні зможемо подивитися, бо ви принесли з собою роботи, які є у вас, і глядачі зможуть познайомитися з вашими техніками, взагалі з роботами, які у вас є. Я знаю, що ви відкривали і виставки, і завжди люди приходять до вас, дивляться, надихаються вашими роботами. Які їм подобаються роботи найбільше? Ну, от, за їхніми відгуками. Людей багато приходить, і тому у кожного свої смаки. Так, можна сказати, що да, це і через смак. Дуже різні відгуки, але кажуть, що подобаються. Ну, інколи
кажуть, що треба більш соціальне щось, більш якось політичне, але це не моє. Я відчуваю, що я такі теми не... Ну, я їх не відчуваю. Я дуже люблю пейзажі, натюрморти, квіти. Такі яскраві пейзажі. От зараз ми бачимо жовте з такими синіми горами. Тут є теж роботи, коли такі яскраві кольори і дуже виразні лінії. У вас є на передньому плані, наприклад, дерева, дуже, дуже такі гарні. Портрети взагалі, я не знаю, це, мабуть, хтось з ваших родичок, так? Ні. Ні? Це просто звичайні люди, просто яких ви побачили. Просто да. Дівчина, так? Да. Нічого собі. Ну, так здається, що ніби ви її знаєте. Ось так пишете ви цю роботу, ніби вона вам знайома, ця людина. Оце знайома, моя учениця, дуже талановита. А вам хочеться побачити цю людину і написати її якось по-особливому? Чи це замовлення? От як ви пишете роботи переважно? Переважно мені подобається людина, я кажу, будь ласка, посиди, я тебе напишу, бо щось в тебе таке є, що хочеться довше розглядати. Бо коли ми спілкуємось нетривалий час, то ми не можемо людину пізнати ближче. Хоча розмовляємо багато, багато тем, якихось розповідаємо, але ми не зазираємо в очі довго. А коли малюєш, ти тривалий час зазираєш людини в очі і щось таке пізнаєш, що словами не передаш. І потім, коли ти вже цю людину напишеш, вона вже рідна. Ось так. А потім вам як розлучатися з цією роботою? Ви собі залишаєте чи можете подарувати? Дарую. Інколи дарую, а інколи собі залишаю. Насправді, по згоді. Коли робота написана настільки з душею, це вже щось рідне, щось своє. І мені здається, що, мабуть, важко розлучатися з такими роботами. Ні. Ні? Ну, це добре. Бо кажуть, що якщо ти віддаси і можеш просто подарувати, то так само воно тобі повертається. І потім ще легше буде працюватись. Точно. Коли даруєш, натхнення тут же тебе підхватує і знову хочеться працювати. Такий, бачите, нескінченний енергетичний запал художника, він повинен бути завжди, бо тільки так він може жити. Зараз, до речі, художникам не так просто живеться, бо потрібно придбати собі фарбу, ну і хто ж може сказати про те, що художнику не треба жити, так, повноцінним життям, ну, звичайним, людським, не лише тим, що він може собі дозволити написати. І ось в тому складність, бо треба, мабуть, багато написати робіт, щоб їх продати, щоб потім було за що купувати матеріали просто навіть. Так? А, чи ви скаржитесь, чи ні? Чи вам якось вдається викручуватись? Ну, я не дуже люблю скаржитись. Вдається викручуватись. Зараз дуже гарні продажі в онлайні є, дуже гарні платформи, Сільсоль. Угу. Є платформи, так, на яких художники можуть викласти свої роботи, да, і зараз вони продаються. Найбільш активні. А хто купує? Це українці чи, можливо, з-за кордону більше? Є, купують не українці, і за кордоном. Угу. А ось чи ви бачите, що подобається глядачеві? Чи можете ви так проаналізувати ті роботи, які могли би продаватися, наприклад, і писати лише їх? Чи це не ваше? Ні, це не моя історія. Я пишу те, що мені хочеться. Те, що там хтось продає такі роботи, або там якийсь попит є, не ні, моє. Так, ні, тобто ви справжній вільний художник, який пише те, що до вподоби. Це дуже так. Добре. І можуть вам позаздрити ті люди, які змушені писати те, що потрібно, а не те, що хочеться. Якщо їм хочеться заздрити,
Хай завжди. Ну, пані Олено, насправді і портрети, і натюрморти, і пейзажі, вони у вас дуже яскраві. І ось ту яскравість, мені здається, що ви її трошки навіть додаєте. Тобто це або таке бачення художника, або ви просто хочете трошки збільшити тієї яскравості. Це правда? Чи то мені так здалося? Та ні, яскравості збільшити не, ні, але, ну, мабуть, я так бачу. Угу. Бо в мене є такі подруги, колеги, які пишуть, ну, дуже тендітно, дуже ніжно, такі світлі роботи. І я навіть їм трішечки заздрила, що не можу перейти на такий от, ну, в мене таке бачення. Ну, це ваша особливість, правильно, це ваша особливість. Ви навіть коли хочу трішечки так якось... От ви така, ніжна, так. Але в мене все одно. І додаєте яскравих фарб, так, до життя. А ви взагалі в житті яка людина? Як би ви себе охарактеризували? Ну, така емоційна, бойова. Активна. Активна. Ну, от. Радісна, життєрадісна. Видно, видно, видно по тим роботам. Є, як то кажуть, почерк художника, який може бути лише ваш. І все, і нічий. Хто з художників вам найбільше подобається? Світового масштабу. Світового. Ван Гог подобається. Полак. З недавніх часів. Ви щось берете з їхньої творчості? Ну, я маю на увазі, надихаєтесь якимось чином? Ну, що більше там? Можливо, техніка, можливо, якісь рухи, риси, щось особливе? Раніше дуже надихалась Ван Гогом. Угу. А намагались перемалювати якісь його роботи? Ні. От такого немає. Кажуть, ні. Що взагалі, щоб навчитись писати, то потрібно спочатку робити копії, десь там переписувати видатних художників, так, які ще колись були, а потім переходити вже на своє. Ну, колись були часи, коли я навчалась, тоді ми робили копії, і мені цього достатньо. Ну, це було дуже давно, я так розумію, так? І... Але я думаю, що можна і зараз щось скопіювати. Ну, це треба ж знайти змогу бути в музеї і копіювати з музейної роботи. Ну, так. А якщо ти береш якусь репродукцію, я не бачу сенсу. Ну, так, вже то ж не те, звичайно, зовсім інше буде, інший варіант. Ну, а поки немає можливості в музеї помалювати, то... А от як ви ходите до музеїв? Чи довго ви стоїте над якоюсь роботою? Якщо вам подобається картина, то чи можете ви залишитись біля неї? Можу, навіть можу прийти декілька разів і дивитись на одну картину, на одну пляму навіть. Нічого собі. Не одно, один якийсь мазок. Угу. Ну, це настільки вам подобається, як людина це побачила, так? Да. А як ви думаєте, це взагалі настільки важливо для людини, так, надихатися чимось? І в нашому житті часто так буває, що ми можемо побачити якусь квітку, так, чи можемо побачити дерево, чи щось там особливе таке, чи людину навіть якусь. І можемо довго дивитися і захочемо передати. Але не у всіх виходить. І треба ще вміти передавати на папір те, що ти бачиш очима. І ось ті наші очі, вони не завжди можуть перевести все це в рухи. Як ви думаєте, це велика робота, це велика праця? Що потрібно зробити художникові, аби навчитися показувати те, що можуть побачити ваші очі? Ну, треба вчитися. Скільки вам часу знадобилося, щоб все це пройти? Ну, кожна людина спочатку обдарована по-різному, комусь це дуже легко з дитинства, комусь треба щось зробити і багато. Мені вдавалося не дуже легко. У мене був потенціал, мабуть, невеликий, але дуже потужна. Хотіли, отак хотіли ви працювати, да. Художником бути. Да. І це з дитинства? Ну так, да, з дитинства я малювала, але ніхто не дуже вважав на те, що я роблю. І колись в 7 класі, я пам'ятаю, прийшла вчителька по фаху, фахова така, і сказала, що ну, щось в тебе є, навчайся, є якийсь хист. І я якось вцепилася в цю ідею. І
більше не відступала. Тобто ви отак от художник, художниця і з самого початку, і от і зараз, і в майбутньому не думаєте, що можна було б перелаштуватися, щось знайти для себе інше, можливо. Все, це ваш шлях. Да. Це дуже добре. Ну, пані Олено, я вам бажаю успіху, бо насправді роботи у вас серйозні, роботи дуже значущі. І коли дивишся на них, то з'являється радість і насправді хочеться теж щось написати, хочеться зрозуміти цей світ більше. І дуже добре, що ви можете дарувати, нести ту всю красу. Можете показувати людям, і я дуже рада, що коли у вас з'являються виставки, то це добре, бо мешканці нашого міста, гості можуть приїхати подивитися, коли ви плануєте наступну виставку. Чи ви вже зібрались для того, щоб можна було її відкрити нову? Ну, не знаю, у мене в цьому році було вже дві. Так, я знаю, але я просто знаю, що ви ще можете. Це треба підготуватися ще, мабуть. Я ж не можу одні і ті ж роботи показувати на всіх виставках. Ага, тобто це треба ще зібрати нові, так? Ну, щось нове, да, чимось порадувати глядача новим. В мене були дві виставки одночасно в двох локаціях, і там були всі різні роботи. Ну, треба зараз назбирати. Так, ну я думаю, що вам вдасться це зробити швидко, і ми найближчим часом будемо мати змогу подивитися на вашу творчість. Тому запрошуйте, з радістю прийдемо, будемо дивитись, і я так думаю, що надихатися навіть тим, що вдається вам зробити. Дуже дякую. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.